Румунське місто Яси. Тут відбувається перша конференція учасників європейського проекту з будівництва системи повіщення про можливі повені на річках. Учасники цього проекту – Україна, Румунія і Молдова. З українського боку є аж три учасники проекту: це Дністровсько-Прутське басейнове управління водних ресурсів, Чернівецький гідрометеоцентр та Науково-технічний інститут «Екоресурс». Представники цих трьох учасників проекту присутні на цій конференції, і вони розповідають про те, яку участь буде брати кожна із їхніх установ у цьому дуже важливому для України проєкт. Українська сторона несе велику відповідальність в цьому проєкті, тому що на території України, в Івано-Франківській, Чернівецькій області, будуть розташовані 24 гідропоста, які будуть і в автоматичному режимі вимірювати рівень води, температуру повітря і тиск. І автоматично буде передаватися в наше управління, де буде інформація збиратися, архівуватися і оброблятися. Далі вона буде надсилатися в партнерам в Румунію і Молдову. В Чернівецькій області і в Івано-Франківській це всі зацікавлені організації, це управління ДСНС в Чернівецькій області і в Івано-Франківській. Завдяки цьому проєкту в Україні, зокрема в Івано-Франківській та Чернівецькій областях, вдасться побудувати 27 гідрологічних постів на річках Дністер, Прут, Черемош і Сірет. Ці річки протікають якраз трьома країнами, це, повторюся, Україною, Румунією та Молдовою. І у цих трьох країн є одна спільна біда – це тоді, коли йдуть сильні дощі і річки виходять із берегів. Також є важливим аспектом – це розробка карт ризиків та небезпек, оскільки вони є важливою частиною звітування по протипаводковій директиві і на місцях, у місцевих адміністраціях для створення їхніх планів управління. Тепер у режимі реального часу можна буде дізнатися, який рівень води у річках, а також температуру і атмосферний тиск. Наша мережа ручних спостережень, вона залишиться, вона буде базовою, але автоматичні пости, вони, по-перше, були розрізнені, вони не були в одній системі, їх незначна кількість, частина з них ще знаходиться в досвідній експлуатації, а якраз цим проєктом буде створена єдина система автоматизованих постів, вона буде розширена. Ну, що для нас це значить, хочу сказати, наприклад, у нас в басейні Сирету на сьогоднішній день існує всього лише один гідрологічний пост. Тому поняття про прогнозування дуже важко говорити. Учасники конференції обговорили технічні деталі реалізації цього проєкту. Зокрема, це навчання персоналу, закупівля обладнання, а також монтаж самого обладнання, щоб воно працювало ефективно. Українська сторона, Дністровсько-Прутське басейнове управління, презентувало свою участь у цьому проєкті. Зокрема, розповіли про те, які басейни річок входять до компетенції цього управління. Це управління на сьогоднішній день має три підрозділи, які розташовані у місті Сторожинець, Кельменці та Новодністровськ. Власне, і ці три підприємства несуть всю відповідальність за те, яка ситуація зараз на річках і в якому стані перебувають русла, і чи контролюється ситуація із перебуванням води у руслах річок. Також свої наукові бачення щодо збереження екологічного балансу в цьому проєкті представили науково-технічний центр «Екоресурс», директором якого є Зиновій Бройде. І цей центр має вже досить такий великий досвід реалізації таких самих або схожих європейських проєктів. Передбачено створення геоінформаційних систем. Вперше таких деталізованих в Україні, які дійсно там іноді в залежності від завдань до метра можуть описувати і потім складати бази даних про необхідну інформацію по тих територіях, які знаходяться або під безпосереднім впливом повеней, або впливають, наприклад, там, де можуть зосереджуватись небезпечні речовини чи просто сміття, яке потім змивається, утворює затори, і через ці затори утворюється, так як це було в Маршанцях, вони знайшли на місці, підняло воду аж на 9 метрів. Україна зголосилася для участі у цьому проєкті, виконавши деякі умови. Тобто умови фінансування. 10% з державного бюджету Україна вже вклала у реалізацію цього проєкту. Це означає, що Україна вже побудувала три гідрологічні пости, які на даний момент функціонують. І фактично інформація подається спеціальними системами до одного комп'ютера, який встановлений у диспетчерській кімнаті.
Державне агентство водних ресурсів забезпечує співфінансування, яке складає мінімум 10% від проєкту. Відповідно, близько 5 мільйонів гривень забезпечує Державне агентство водних ресурсів співфінансування. Обласна державна адміністрація є бенефіціаром, як наша Чернівецька, так і Івано-Франківська. Учасники цієї першої установчої конференції домовилися, що вони будуть зустрічатися часто, як мінімум одного разу на один квартал. Наступна зустріч відбудеться вже на початку березня у румунському місті Сучава. Мирослав Шевчук, Володимир Рибачок, Чернівці ТВ, Румунія.